Привіт, друзі, з вами Грегорі Грайц, канал Грегорі Грайц. Сьогодні хочеться поговорити на досить серйозну тему, поки я йду. Тему, яка мене вже, чесно кажучи, так підзадовбала, що аж в печінках сидить. Мені вже надоїло там щось оправдовувати чи спростовувати факти на цю тему. У Фейсбуці, в будь-яких блогах інших, до речі, також. Тому що багато де сижу і багато де спілкуюся у вільний час від роботи. Тема дуже проста. Дуже багато, коротше, людей щось почали хейтеритися. Якого чорта люди їдуть на заробітки в ту же Польщу, в ту же Словакію, Чехію і всякі інші європейські країни. Ви всі там раби, ви всі там говно, з вами так поводяться, як з проститутками і прочого типу такого от питання, там постійно висирають, що краще жити в Україні, працювати. Я вам скажу дуже просто і досить так грубо, а хер там. Розумієте, у нас після 90-х люди таке, як знаєте, привикли працювати, як після просоні. Тобіш, і не хочуть робити, і хочуть получати гроші. А за рахунок того менталітету СССРовського, ті гривні, дві подачки, які дають нам за зарплату, навіть державну, в принципі, це вважається для нас нормою і ідеалом. О, круто. Я медик, бля. От серйозно. Я получаю 3700 мінімальну ставку. І з них знімають там енну кількість процентів. Я получаю 3200, там 300, ну, десь в такому плані гривнями. Тут же та сама робота у Венгрії, я буду діставати... Ну, мінімум 1500 євро в місяць з проживанням з усім. Мені там вистачить. Чесно, вистачить. Я був в Венгрії, я бачив ціни. Ціни дешевші, ви не повірите. Вони практично такі, як нас. Просто ми получаємо 100 євро в місяць, а вони получають 1000 євро в місяць. І живуть на такі ціни, як ми. Да, я не кажу про цигарки, про бухло. Хто не п'є, того і пойме, що і без цього жити можна. І тут висери получаються. Якого чорта? Так ви там раби. Да, ми там раби. Але ми ж там з грошима раби. А тут ми бомжі. Хоч і вільні. Бомжі, ми думаємо на 150 кроків уперед, аби як поділити ті 20 гривень, які в кишені є, що хватило на тиждень. То ті срані 3000 поділити з комуналкою, з греблею, всякою херньою. Де справедливість, скажіть мені? Я волію бути рабом, але з грошима, які я принесу в нашу державу, які я витрачу на наші податки, на все це. Ніж бути тут вільною людиною, по факту, по їхньому ж твердженню, це не моє особисте твердження, це, до речі, точ-точ. Але не мати нічого і не мати перспективи на майбутнє. Перспективу на майбутнє мають депутати або ті, хто наживаються реально крутими, жорсткими методами, які нелегальні. І вони же продукують, живіть тут, живіть, працюйте тут, бо це погано. Звісно, їм погано, бо ніхер на них ніхто не буде робити за 2000. І ніхто не буде їм податки откошувати на лівака, щоб мали якісь гроші собі. Ось такі нюанси, шановні. Працювати за кордоном, без сумніву, так. Наша держава котиться в нич... Не наша держава, я люблю Україну, чесне слово. Вже на першому відео повторюється. Не наша держава, наша влада котить державу говно. Розумієте? Це той випадок, коли от влада стоїть до корита передом, а люди стоять до влади ззаді. От що влада висере, то люди й їдять. І порой говно буває невкусне. Хоч не куштував, але думаю, що так, і воно смердить. І відповідно смердить уся Україна, тому що влада дерибанить усе, що має. Вони живуть добре, в них є Мазераті, там живуть і їздять, їдять за один день те, що ми заробляємо за місяць, а порой за два. Вони не паряться тими комуналками, вони не паряться тим, що 300 чи скільки гривень зараз виділяють на рік по цим деклараціям на людину, на медичне обслуговування. Вам вистачить 300 гривень? 300 гривень на рік. Я би хотів побачити. Чесне слово, навіть на простенькі ліки вам вистачить цих грошей? Вам вистачить з вашої зарплати, нехай буде 5 тисяч гривень. Нормально пролікуватися. Да ні. І де таке видано? І то годин. Летіть на заробітки. Летіть. Гримайтеся там на заробітках своєю роботою, вважайте себе рабами, але розумієте, якщо людина хоче робити, вона буде робити. І вона не буде вважати себе рабом, вона має мати свою гордість і відповідно мати собі ціну. А не бути лохом серед суспільства, що з нами дуже старанно роблять тут в Україні. Ось таке у нас відео, з вами був Юрчик, канал Грегорі Грайц. Якщо ви маєте свою думку або ще щось, там коменти для вас є, пишіть. Підписуйтесь, підтримуйте український канал з актуальною думкою, хоч суб'єктивною в більшій мірі, але власною і такою, яку, гадаю, ви рідко де можете почути і побачити по відео. Всім па-па!